в Росії буде ходити українська гривня. Ми побачимо ще падіння імперії. Вони кидають, як свиней, своїх солдат. Ненависть до окупанта – це вже на покоління. Було страшно не від того, що нас штурмують, а від того, що велика кількість людей була не готова до того, як діяти. Звуки мирної Варшави мій мозок інтерпретував як звуки фронту. Це мурахи, це комок в горлі, це сльози. А ви можете написати Володимиру Зеленському або поговорити з ним? Можу. Вітаю усіх, ви на каналі Радіо Свобода, мене звати Софія Середа, і сьогодні наш гість – фронтмен гурту «Антитіла», військовий медик, волонтер, а також громадський діяч Тарас Тополя. Вітаю, Тарасе. Привіт. Ви нещодавно повернулися зі Сполучених Штатів, де, зокрема, мали можливість зустрітися із американським генералом Марком Міллі. Але про це пізніше. Хочу запитати вас найперше про ваших дітей, які після 24 лютого постійно перебувають у Сполучених Штатах разом із вашою дружиною. Це був ваш уже другий візит, друга зустріч з ними. Як вони реагують на ці зустрічі після тривалої розлуки із татом? Які в них емоції? У вас які емоції? З радістю. З дуже емоційною радістю. Звичайно, вони сумують, як і я сумую за ними. Але, як правило, ну це певний там період, досить короткий, такого веселощів, радості, а далі починаються уроки. Далі татко починає сідати робити українські уроки з ними, американські, домашні завдання. Я не скажу, що їм там легко без мене. Їх там і мама, і бабуся напрягають вчитися. Але коли я приїжджаю, у них цей період багато часу вони проводять, повторюють. Для мене це дуже важливо, щоб діти продовжували вчитись під час війни і набувати знань з особистої точки зору. І з загальної такої філософської, тому що окупанту треба неосвічена нація. А нам, українцям, треба освічена нація. І треба, щоб наші діти здобули ті знання, які вони мали би здобути в умовах мирного часу. Чи пояснювали ви їм уже про те, що саме відбувається в Україні? Тому що на початку ви їм сказали, що от ви збираєтесь, тому що їдете на лижі, так? Ну, і що тренувальна сирена була, так? Це був перший ранок. А далі, звичайно, знають. А коли ви їм пояснили і як вони відреагували на те, що от війна прийшла у їхню країну? Цей період усвідомлення, що це вже війна і що це вже надовго, він приходив за моєї відсутності до них. Ну, Олена пояснила якось, мій батько пояснив. Зрештою, вже це усвідомлення прийшло до них давно. І бажання перемоги, і перемогти окупанта в нашій країні, у них є, як і, я впевнений, мільйонів українських дітей. І зрозуміння, хто є ворог. І це розуміння, я впевнений, воно не пройде. Воно не зміниться. І ненависть до окупанта, до того, хто знищує і намагається вбити тебе, в них так само нікуди не дінеться. Це вже на покоління. Ви один із тих, хто ще задовго до тих подій, які зараз відбуваються, передбачав такі події. І я хочу вас зацитувати. Наприклад, у 2015 році ви говорили про те, що може бути велика континентальна війна, яка не була ще відома людству, яку там не описували в підручниках. Чому ви завчасно, знаючи, от маючи таке передчуття і чуючи застереження від західних розвідок, які навіть озвучували попередні дати вторгнення, чому ви завчасно не евакуювали свою родину? Перше, зауважу, що я не казав, що може бути, я казав, що буде. Але, власне, ця війна – це ще не та війна, про яку я казав. Наскільки б вона не була жахливою для України. Але очевидно, що де-факто в цій війні бере участь дві країни – Україна і Росія. А може бути війна, в якій участь не опосередковано, а прямо, де-факто, on the ground, як то кажуть, на землі, і в морі, і на небі будуть брати більше країн. Наскільки реальним, на вашу думку, є цей сценарій? Це досить реальний сценарій. А тепер стосовно того, чому не вивіз. Тому що я не знав, коли це почнеться. Навіть зважаючи на те, що наша розвідка Буданов казав про те, що розпочнеться ескалація широкомасштабна, про те, що закордонна розвідка казала, і було достатньо багато інформації, яка могла спонукати до того, щоб евакуювати родину, але не було точного для мене розуміння, що ця війна почнеться саме в цю дату, це по-перше. А по-друге, було розуміння, що вона може і не початися в цю дату, в якусь конкретну, навіть якщо є повне переконання, що вона має би початися. А що робити далі? А якщо вона не почнеться місяць, два, три, що дітям, дружині, у кожного своя справа, робота якась. Тому
Гурт «Антитіла» підготувався, я вважаю, найкраще в тій ситуації, яка була тоді. Ви почали рекламувати територіальну оборону. Ми почали рекламувати територіальну оборону. І ми підготували все для швидкої евакуації наших дружин і дітей. Підготували запаси, підготували всі речі, необхідні для того, щоб швидко розпочати супротив. Супротив раптом, якщо ця війна почнеться. Власне, коли вона почалася, так і сталося. Хтось евакуював дружин швидше, хтось повільніше, але я, Сергій Вусик, Дмитро Жолодь, ми зробили так, що в певний момент всі дружини і діти виїхали з-за меж Києва, а ми пішли служити в батальйон територіальної оборони. Як і закликали всіх наших прихильників, глядачів своїми відео, яке ми робили спільно з Міністерством оборони, до того, до початку широкомасштабної війни. Які моменти загалом були найстрашнішими і найбільш складними по ці часи? Мені особисто найстрашніше було тоді, коли штурмували Солом'янську обласну державну адміністрацію, обстріляли із станкових кулеметів, з гранатометів, і в ній знаходилося досить багато бійців 130-го підрозділу, ми в тому числі. І було страшно не від того, що нас штурмують, а від того, що велика кількість людей, яка знаходилася всередині, абсолютно була не готова до того, як діяти під час цього штурму. Сама будівля була не підготовлена. І ми зробили певні висновки і одразу на наступний день багато чого змінили. В тому числі ми зробили план евакуації, запасний вихід, маршрут і таке інше. Але на той момент було дійсно страшно, тому що ти розумів, що ну все, раптом що? Ти можеш загинути. Причому загинути при абсолютно дивних обставинах. Наприклад, це вже можна зараз сказати. У нас була рампа, через яку заїжджали автомобілі, заходили військовослужбовці. І прямо на виході з цієї рампи стояла величезна кількість коктейлів Молотова. Якби в них втрапила, просто поруч би розірвалася граната, чи якимось чином воно все зайнялося, отой мішок бетонний, в якому ми знаходилися, з закладеними наглухо вікнами, це був паркінг, вікна були закладені мішками, не було заблоковані всі виходи. І в тому мішку просто ми вчаділи від палаючого бензину. І зрештою, це був досвід, але і в той момент, в принципі, зі страхом я особисто знайшов, як його приборкати. Як? Вдихнув, видихнув. Плюс в мене ставлення до життя філософське, великою мірою фатальне. Все, що має статися, станеться. А моя справа – підготуватися. А якщо говорити вже про ваше перебування на передовій, на окупованій тоді ще Харківщині, що було найскладнішого особисто для вас там, в цій роботі, військовим медиком? Ну, це фізично було важко, відверто. Психологічно було важко. Найскладніше – відпочуття відповідальності. Я це казав і своїм друзям, і своїм побратимам, які були там зі мною, колегам, друзям, музикантам гурту «Антитіла». Що найбільше я переживаю – зробити щось не так, і щоб через мою помилку загинула людина, яка могла б вижити. На щастя, у нас немає жодного загиблого, який би пораненим потрапляв до нас до рук. Всі були довезені до стабілізаційного пункту, всім була надана екстрена медична допомога. Але оце відчуття, страх, відчуття того, що ти можеш не впоратися і від тебе залежить життя, воно, звичайно, висіло так наді мною. І саме тому емоції вимикались і намагалися робити роботу як машини. Чи були тоді моменти, коли ви думали про себе, що от зараз може бути все? От це той момент якийсь? Там такий стан був перманентний, по суті. Тільки ти потрапляєш в цю зону обстрілів, ти можеш загинути постійно. І ти просто це прийняв. Ти це приймаєш, робиш все від тебе залежне, щоб захистити себе. Це засоби захисту, шолом, аптечка, певні правила безпеки, поводження в цій зоні. Але, ну, камон, в будь-яку секунду може статися все, що завгодно. Снаряд, я просто приведу приклад, танк, коли стріляє танк, то вибух стається швидше, ніж долітає вибухова хвиля. Ти вибухаєш раніше, ніж доходить звук, тому що швидкість снаряду швидше за швидкість звуку.
Тому, відповідно, якщо, умовно, починав працювати танк, якщо, наприклад, міна вилітає, ти, в принципі, чуєш вихід, вуха вже налаштовані. А здебільшого це були мінометні обстріли. То ти маєш декілька секунд, щоб підготуватися. Плюс, коли вона летить, вона спричиняє певний звук, і ти вже як тварина орієнтуєшся там, на цей шелест, на цей свист. А коли танк стріляє, коли працює танк, нереально. Якщо вони вичислили твою позицію і почали вогневе ураження твоєї позиції з танку, то ти вже не почуєш звуку виліту цього снаряду. Тому там могло статися все, що завгодно. Власне, і ставалося багато чого. Але, на щастя, живі. А яке поранення було найскладнішим, з яким вам доводилося працювати? Можливо, є якийсь такий? Не було такого, що найскладніше було, коли у нас масові поранення були. І тоді працювали прямо групами, швидко, багато. Але слава Богу. Слава Богу. А взагалі, ну, звичайно, найстрашніші поранення – це ті, які пов'язані з ураженням грудної клітки. А як би так цинічно це не звучало, найлегші поранення – це ураження кінцівок. Тому що там ти, якби, ну, абсолютно чітко бачиш. Але коли залітає якийсь шматок всередину брюшини чи всередину грудної клітки, там все набагато важче. Ну і, звичайно, поранення голови – це окрема тема. Здебільшого до нас потрапляли з контузіями. Ви, до речі, якось зазначили, що військові медики на передовій така ж сама ціль для окупантів російських, як і просто військові, звичайні військові. Звичайно. Чому? Тому що якщо немає медиків, виживаємість в батальйоні критично знижується. Відповідно, батальйон втрачає досвідчених кулеметників, втрачає досвідчених сержантів, які можуть керувати боєм, втрачає командний склад. І те, наскільки гарно налагоджена медична евакуація, наскільки фахово злагоджено працюють групи парамедиків, від цього залежить виконання батальйону бойових задач. Плюс треба розуміти, що є золота година, завдяки якій некритичні поранення не стають критичними. Якщо евакуація медична працює гарно, то дуже швидко відбувається відновлення. З легким пораненням або навіть з пораненням середньої тяжкості боєць потрапляє дуже швидко завдяки налагодженій роботі парамедиків. По-перше, він зупиняє, йому зупиняють кровотечу, йому дають першу допомогу, дають йому цю годину вижити. Далі передають на етап реанімації, вже кваліфікованої медичної допомоги. Далі госпітальний етап. І, по суті, при хорошій злагодженій роботі медиків через півроку боєць може повернутися, якщо це не якесь критичне поранення, там, та, боєць може повернутися до виконання бойових задань. При медичній евакуації, яка є у окупанта, з гумовими жгутами есмарха, з аптечками зразка там, Радянського Союзу, некритичне поранення стає критичним. Вони можуть собі дозволити це, тому що у них величезний людський ресурс. Вони кидають хвилями, як свиней, своїх солдат на наші укріплені позиції. Ті гинуть в полях, залишаються там гнити. У нас такої парадигми не може бути в принципі, бо в нас ми цінуємо людей. Росіяни це знають, і тому вони намагаються, в тому числі, знищувати ті місця, де дислокуються медики. Наразі ви залишаєтесь військовослужбовцем і в будь-який момент готові повернутися, як ви говорили, на передову. Однак від серпня, за наказом головнокомандувача Валерія Залужного, ви повернулися до Києва. Чи складно вам було адаптуватися до відносно мирного, якщо це можна так сказати, життя? Які були, можливо, проблеми у цій адаптації? Наша адаптація досить стрімко відбувалась, тому що ми, вийшовши з передової, по суті, швидко-швидко одразу поїхали в Варшаву на виступ до Еда Ширана. Ми співали з ним спільну пісню «Тустеп». І звуки мирної Варшави мій мозок інтерпретував як звуки фронту. Звуки вертольотів, які літали над нами, над головою. Звуки гупання трамваїв, які дуже схожі на виліти мін. Але це все адаптувалось, зрештою. Слава Богу, ми досить психологічно і психічно стійкі особистості.
Чи є у вас зараз натхнення і бажання займатися, продовжувати творчістю? І чи було місце для творчості у ті часи, коли ви перебували на передовій? Значить, бажання є, займаємося. У нас буде концерт 25 грудня у Львові. Всіх запрошуємо. Це буде наш перший сольник з часів широкомасштабної війни. Там наживо зіграємо новий альбом, який ми представили раніше, на другий день війни. Буде цікаво. Всіх запрошуємо. Стосовно творчості на війні, так, нам доводилося досить багато разів записувати якісь відео, грати щось під гітару, коли була можливість. Але це все було спрямовано на зарубіжну аудиторію. У нас не було там виступів в окопах для наших побратимів, там було просто не до цього. Окрім того, що ви займаєтеся музикою, у вас ще є благодійний фонд, і зараз він займається трьома напрямками, наскільки я розумію. Це допомога безпосередньо ЗСУ, це підтримка дітям та загалом родинам тих військових, які загинули, на жаль, на фронті. І третій напрямок, як на мене, найцікавіший, це фінансування розробок інноваційної якоїсь зброї. І от буквально нещодавно ви сказали, що зовсім скоро, це я зараз зацитую ваші слова, ви презентуєте цікаву штуку, яка допоможе нищити окупанта дешево і ефективно. Так. Чи готові ви якісь деталі розказати? Поки зараз? Що не готові. Не готові розказати, але вже перші випробування не на полі бою відбулися цієї штуки. Далі все ближче той час, коли її застосують у бойовому режимі. Я дуже надіюся, що все буде ефективно, і це дозволить, по суті, за 4-5 тисяч доларів знищувати техніку, яка вартує мільйони. Яку, наприклад, техніку можна буде знищувати? Будь-яку техніку, кліренс якої вище 30 сантиметрів. А як швидко це може бути застосоване на полі бою, ну, за вашим прогнозом? Я надіюся, що в наступному році, на початку наступного року, вже будуть якісь хороші новини. Чи співпрацює ваш благодійний фонд, як інші волонтерські організації, із держустановами українськими, наприклад, Головне управління розвідки, можливо, Міністерство оборони якось із вами має співпрацю? Маємо співпрацю, так, із Укроборонпромом, із Міністерством оборони. От зараз вже на фінальній стадії буквально ми привеземо 5 комплексів радіоелектронної боротьби. Це антидронові рушниці, сама рушниця і так званий виявляч, пеленгатор. Передамо їх в підрозділи. Крім того, ми, якби це так сказати правильно, займаємося пошуком і робимо так, що на Міністерство оборони приходять офери, пропозиції від провідних виробників зброї і тих, хто має на складах 152-мм снаряди. Нам це дуже потрібно зараз. Ну і плюс ще досить цікаві процеси йдуть, про які я не можу розповідати в ефірі. Але вони стосуються оборони. Вони стосуються відбиття агресії окупанта. Стосуються, ну, не лише оборони, а й наступу, чому ні. У контексті співпраці із державою не можу не запитати вас про ваші стосунки із головнокомандувачем Валерієм Залужним, тому що, наприклад, якщо до його попередника, пана Хомчака, ви ставилися доволі критично, критикували його, то, як зазначали ви зараз, із паном Залужним у вас доволі хороша комунікація, ви можете йому написати і загалом називаєте його Федоровичем. Як давно ви знайомі, як часто комунікуєте зараз і як би ви могли оцінити його роль у цій війні? Ну, Федорович – це з повагою, розумієте. По-перше, відчуваю величезну повагу. Як до фахівця, до професіонала, так і по-людськи. Відношуся позитивно, але завжди зауважую, що не можна виокремлювати генерала Залужнього від, якби, системи вертикалі влади, яка є на сьогодні. І завжди зауважую, що і вдячний насправді Офісу президента за те рішення, яке було прийнято, мабуть, за 9 місяців до початку війни, можливо, трошки пізніше, я не пам'ятаю, коли генерал Хомчак, про якого ви згадували, був звільнений з цієї посади, і командувати Збройними силами України прийшли бойові генерали, такі як Залужний, Мойсюк, Шептала і там багато-багато ще. А як давно ви з паном Залужним знайомі, як часто зараз можете комунікувати? Досить, от, можливо, рік десь в цьому, ще до війни, ми були знайомі ще до війни. От комунікувати можемо. Я така людина, що я дуже обережно ставлюся до нав'язливої комунікації. То якщо я комунікую з кимось
у кого, як я розумію, величезне навантаження і величезний потік інформації і справ, я намагаюся це робити по ділу, і тоді, коли вже це прям дійсно залежить від, коли щось залежить від його рішення. І от, власне, останній раз Сергій Вусик, я був не в Україні, Сергій Вусик мав з ним зустріч, вони обговорювали майбутнє постачання антидронових рушниць і яким чином Міністерство оборони і наш фонд, і Укроборонпром можуть спільно попрацювати, щоб пришвидшити і щоб Збройні Сили задовольнили ту потребу, яка у них є. Окрім знайомства із головнокомандувачем, ви знайомі із Верховним головнокомандувачем, паном президентом Володимиром Зеленським. Ба більше, у вас із ним є спільний кліп, який ще вийшов до того, як він став очільником держави. Чи ви розуміли ви на той момент, коли відбувалася зйомка, що поруч із вами майбутній президент? Тоді наша співпраця відбувалася в контексті конкретного кейсу. Тобто там була презентація фільму, вони зняли фільм, і ми написали саундтрек. Але на той момент я не знав, що він збирається йти в президент. Буквально 2 роки тому, це був перший рік правління Володимира Зеленського на посаді президента, ви зазначали в одному із інтерв'ю, що, на вашу думку, його головним завданням мало би стати об'єднання різних політичних еліт в одне ціле. І ви тоді говорили, що ви не бачите цього. Чи змінилося за ці 2 роки ваша думка про це? Чи побачили ви це об'єднання? Ну, по-перше, я хочу сказати, що моя думка стосовно президента завжди була позитивною. Я б дуже хотів, щоб Володимир Зеленський пішов на другий термін. На той момент, дійсно, я вважав, що об'єднання – це те, чого потребує країна. Над політичними розбіжностями робити щось спільно. Я, власне, так і зараз вважаю. Я не знаю, чи зміг би я, наприклад, будучи на місці президента, об'єднати українські політичні еліти і український народ над якоюсь ідеєю. Тому що це, насправді, це процес об'єднання, це мусить бути якась глобальна ідея, яку сама нація ще не народила. Але, зрештою, сталося так, що народ весь об'єднався, і політичні сили об'єдналися через зовнішню загрозу. Дуже хочеться, щоб, коли ми переможемо, у нас з'явилася та ідея, навколо якої ми можемо об'єднатися. Щира, справжня. Для мене це ідея освіти і виховання. Ще за часів президента Порошенка ви говорили, що головною проблемою тогочасної влади була відсутність справедливості. Чи існує зараз ця проблема вже за часів президента Зеленського? Давайте так будемо говорити до війни, тому що війна трошки змінює фокус і ракурс. Я не скажу, що сильні зрушення стосовно суддівської системи відбувалися під час управління країною, командою Зеленського. Якісь певні зрушення відбувалися, але я думаю, що, скажімо, тієї там реформи і, скажімо, того якогось вагомого, його не сталося. Війна внесла зміни, і тепер я бачу, що це стається. Мені, до речі, дуже показово було історія з Тупицьким, зараз показова історія з ОАСК. Є ще там, скажімо, багато пунктів, які треба виконати на шляху до того, щоб це твердження, відсутність справедливості, воно стало нечинним. Є зрушення, і мене це радує. А ви можете написати Володимиру Зеленському або поговорити з ним так, як і з Валерієм Залужним? Можу. Як часто це відбувається? А для чого це робити? Ну, можливо, теж якісь питання щодо оборони ви б хотіли там вирішити, або якась там співпраця із державою на цьому рівні теж могла б від вашого благодійного фонду бути? Ну, от я вам про це і казав, що навіть до Валерія Федоровича ми звертаємося лише тоді, коли якесь рішення залежить конкретно від нього. Президент – це верховний головнокомандувач і великою мірою політична фігура. Певні рішення, які, що я вважаю правильним, не потрібно смикати його, відволікати його час для того, щоб вони сталися. Одна мета, я кажу, не смикати лишній раз, не відволікати по тим питанням, які можна вирішити без його прямої волі. От тому я не бачу. Я зустрічався з Володимиром Зеленським на Харківщині останній раз. От. І це була така мотивуюча для мене і, надіюся, для нього зустріч. Ну, я не ненавиджу бути нав'язливим і без причини просто десь фонити та, на горизонті. Є діло, звернемося. Якщо потрібно буде
прийти на зустріч до президента. Я впевнений, що він це зробить, як це відбувалось раніше. Тому що, незважаючи ні на що, він не забронзовів. Він залишається людиною, ну, з емоціями, з почуттями, з відчуттями. Звичайно, він змінився дуже, і це видно. Його життя змінило, і війна змінила. Але він залишається абсолютно відкритим. Мені здається, ви трішки лукавите, коли говорите, що не до кінця інтегровані в політику, там, в якісь процеси, тому що, як от показують ваші слова, у вас доволі широке коло політичних контактів. Я що маю на увазі, дивіться, я не долучений до процесу прийняття рішень. Я не долучений до того, яка ж мотивація. Типу. Але можете доносити свій голос. Я можу доносити, але от якщо ми говоримо про аналіз і про оцінку певних рішень, зараз закон, який посилює кримінальну відповідальність. Він викликав, величезну кількість дискусій, в тому числі супротиву, критики, негативу. От, і от моя позиція яка? Я знаю, що, наскільки мені відомо, ініціатором цього законопроекту були Збройні Сили України. Це були, власне, ті генерали, яких ми обожнюємо, ну, там, яким ми даємо карт-бланш, яким ми дякуємо за якісь перемоги. І отут вони роблять якісь речі, які нам не подобаються. Так? То для того, щоб почати критикувати, мені потрібно розібратися, яка мотивація була, які процеси відбувалися. Тому що особисто я розумію частково, чому це рішення прийнято. Тому що я щойно звідти вийшов. Я знаю, як взагалі живе на низовому рівні батальйон. Не десь зверху в штабах, а що відбувається безпосередньо на полі бою. І, можливо, цей закон якимось чином, з точки зору його ініціаторів, мав би виправити ці проблеми, можу частково лише погодитись. Але, повертаючись до вашого запитання, політичний процес – це постійні рішення, які приймають політичне керівництво країни, приймає опозиція. І мотивацію цих рішень я осягнути не можу великою мірою. Тому що для того, щоб осягнути, це треба бути прямо в законодавчому, в законотворенні. Чи не хочете ви піти в політику зараз? Станом на зараз я не збираюся йти в політику. Але загалом не виключаєте для себе такої можливості? Звичайно, загалом кожен в країні може піти в політику. Незалежно від професії, віку. Ну, залежно від віку, там, да, але кожен громадянин, який досягнув повноліття, може піти в політику і має на це право. Ви, до речі, маєте контакти і можливість спілкуватися не лише з українськими політиками, але і з міжнародними. І от, як я на початку розмови зазначила, ви нещодавно мали можливість зустрічатися із американським генералом Марком Міллі. Чи була у вас змога особисто з ним поговорити про щось? І загалом, як у вас враження від цієї зустрічі? Це була змога, але це була формальна зустріч. Я не є другом генерала Міллі. Це була формальна зустріч, як і взагалі це все прийняття. Ми святкували річницю створення Збройних сил України, 31-го, здається. Але я можу сказати, загалом там зібралася величезна кількість генералів, член країн НАТО, наших партнерів, американський естеблішмент. І головним лейтмотивом цієї зустрічі було те, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно буде, в тому обсязі, який буде потрібно, і до перемоги. Наразі у Сполучених Штатах разом із вашими дітьми перебуває ваша дружина, співачка Альоша. І вона, як ви розповідали, активно бере участь у благодійних різних концертах для допомоги Збройним силам України. І я так трішечки подивилася її біографію, вона із Запоріжжя. Можливо, ви знаєте або можете розповісти про те, чи лишаються там зараз її родичі, і, можливо, когось із них навіть торкнулася проблема окупації російської. Нікого з прямих родичів Олени в Запоріжжі немає. Є, звичайно, якісь родичі. Частину з них торкнулася окупація. Я зараз можу помилитися, це район Енергодару. Але її мама і тато досить давно вже в Києві. Тут же в Києві проживає її брат, один і другий. Вони служать. Ну, сім'ї їх тут. Тобто ми всі в Києві, в якийсь момент всі перебралися до Києва і мені спокійніше від цього, звичайно. Свого часу ваша дружина представляла Україну на пісенному конкурсі Євробачення. І цього року уже ви теж взяли участь, долучилися, скажімо так, до цього конкурсу, але у якості члена журі нацвідбору. Загалом, які у вас враження від того, як
цей нацвідбір відбувався. І що ви можете сказати про пісню переможця гурту «Творчі»? Тому що ви от раніше говорили, що пісня, яка представляє Україну на Євробаченні, має викликати сильні емоції. Які емоції у вас ця пісня викликала? Щодо відбору, ну це, мабуть, не я маю коментувати, а, скажімо, люди, які дивилися зі сторони. Я можу суб'єктивно сказати те, що я бачу. Мабуть, тому що від самого початку прозоре голосування за журі було. Мабуть, тому що нарешті виписані якісь критерії, які не дозволяють артистам з сумнівною громадянською позицією брати участь у відборі. Цього не було раніше. Тобто можна сказати, що організатори зробили певні висновки із попередньої? Зробили, звичайно, домашню роботу. От, я впевнений. Плюс, я вже казав про це, що нам було досить легко судити, тому що все було зрозуміло з громадянською позицією учасників. Все було зрозуміло з їх бекграундом. Не було ніяких зашкварів в минулому. А можливо, навіть якщо і були, то громадськості їх знайти не вдалося. Ну, типу. І тут оцінювали більше вже якби творчу складову, банально, наскільки людина гарно інтонує, наскільки вона готова і впевнена, видобуває звук із себе на сцені, наскільки номер, наскільки артистизм. Тобто більше акцент на ці речі робили. Зрештою, абсолютно заслужено їдуть творчі. А якщо говорити щодо емоцій від пісні «Творчі», які вона викликала у вас, що це за емоції? Ну, якщо найсильніші емоції, я зараз не про пісню «Творчі», мене викликала пісня і викликає пісня Марини Круть. Це мурахи. От, і це комок в горлі, це сльози, мені важко слухати. І там є такі тригерні слова, на яких мене починає Я розбираюсь. От. Але це, звичайно, суб'єктивно, тому що в мене є певний досвід війни, мене це чіпляє. Зрештою, якщо казати про творчі, то це міцний, крутий номер. Це гарний продакшн, це якісний саунд, свіжий саунд. Це щось нове від України, яке, можливо, для когось і контрастує на фоні війни, але, зрештою, треба розуміти європейський контекст. Ну, не можемо ми постійно подавати все лише зі сторони війни. Якби має бути якась diversity, різноманітність. Має бути щось, що показує, що ми всупереч, навпаки, всупереч тій драмі, яка відбувається в нашій країні, можемо робити якісно. Їх номер – це якісна штука. І стосовно пісні, я не можу сказати, що це хіт. От. Але це якісна така базова композиція для Європи, яка може спрацювати. Якщо навіть не спрацює, я вірю, що ми потрапимо в десятку. А в трійку? Було б непогано. Слабо віриться, що ми переможемо, але, камон, треба трошки паузи. Чи зможемо ми колись побачити гурт «Антитіла» як представника України на Євробаченні? Я не думаю. Чому? Якось раніше не складалось, не було пісні, не було такої серйозної мотивації. Не було, мабуть, найперше усвідомлення внутрішнього, для чого нам туди йти. Я вірю, що щось вдається добре, коли ти сам гориш впевнений, цим. Гориш цим. Та. А якщо ти робиш це так, типа, ну, а раптом, то воно так і стається, а раптом, і це проходняк. Тому можливо, колись і потрапимо, але я сумніваюся. Тим не менше, ви співпрацюєте із міжнародними співаками, так? І навіть відкрили музей, наскільки я знаю. Так. Чи можете ви розповісти трішечки про нього? Відкрили що музей. Це за... Це він присвячений нашому концерту, який буде 25 грудня, на який всіх запрошую. Там представлена історія гурту «Антитіла» від першого дня до сьогодні. Там є багато цікавих експонатів. Там є артефакти війни багато, там є якісь речі, які описують, як приймались рішення гурту «Антитіла», як, не знаю, там велась бухгалтерія, як якісь ще такі цікавинки внутрішні. Там є віскі від Еда Ширана, пляшка з підписом його. Він спеціально нам подарував по нашому проханню. Його після перемоги відкоркують цю пляшку? Чи як, була якась домовленість? Ні, не було, але побачимо. Там є експонати, які можна придбати, ексклюзивні речі, кошти з придбання яких підуть на наш благодійний фонд для підтримки Збройних сил України і дітей загиблих наших побратимів. Ну і наостанок я вам хочу запропонувати продовжити один рядок
Я думаю, він вам знайомий. Я почну, а ви так по два слова ми з вами продовжимо. Я починаю. Отава, Анкара. Вашингтон і Астана. А скоро і Москва. Теж валить гопака. Коли? Що я мав на увазі під цією іронією? Танцює в гопака – це десь на тому рівні, що в Росії буде ходити українська гривня. От я мрію, що це колись станеться. Але якщо бути серйозним, то хочеться, звичайно, щоб поневолені народи, яких Росія, народності, яких тримає Росія в своїй тюрмі, нарешті отримали свободу. Україна дає такий шанс, ослаблює Росію, ослаблює вертикаль. І я дуже вірю, що наступними, хто повстануть, будуть народи Кавказу. І ми побачимо ще падіння імперії. І з якоїсь із частин цієї імперії налагодимо нормальні стосунки, і все буде добре. Чи є у вас план на випадок того, якщо на Червоній площі відбуватиметься концерт на честь української перемоги, яку б пісню «Антитіла» виконали? Це однозначно пісня в пам'ять про всіх загиблих. Вони мусять пам'ятати. Взагалі Росія мусить спокутувати цей гріх, який вони зробили поколіннями, і буде спокутувати. І це не лише справа про репарації. Це справа про каяття, і ми мусимо, як то сказати правильно, примусити їх, якщо навіть не до щирого покаяття, а то хоча б до формального каяття за все те, що вони зробили. От якщо такий концерт у Кремлі під українським прапором буде відбуватися, то він, гурт «Антитіла» буде казати там саме про це. Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову і сподіваюся, що усі ми обов'язково почуємо цю пісню вже невдовзі. Добре.